матчі з «Динамо» Прима грав на місці центрального захисника. Морозюк на вісьмий штрафний майданчик. І Суарес б'є, який з льоту бив красиво. Все вірно. Морозюк підробляє з правої на вісьмий і б'є з лівої ноги Суарес. Ну, можливо, ви скажете, ні, зупиняти було важко. Мабуть, 1-0, ну далі не я, не знаю, ви знайдете цю інформацію. І в новинах на нашому каналі, в тому числі, Морозюк знову прострілює, забивають футболісти «Металурга», молодець. Морозюк все правильно зробив, ну дещо там розгублені були захисники команди, щось там трапилось, подивимося. Схоже, Морозюк прострілює і ось так спокійно Макрідіс переправлені будуть у Арсенала. Можливо, це буде Інтер, можливо, Ліверпуль, тут Марсель, Атлетик з Більбао, Гановер, Динамо Москва, Анжі, Твенте, Голландська. В Арсенал, ми подивимось, можливо, це була випадкова невдача. Дивіться, який був момент, який пас зіграв Лазіча. Удар Макрідіса в дальній. Прийшли на праву половину поля футболісти «Металурга». Суарес біжить, і це може бути небезпечно. Подивився і зробив передачу, треба забивати. Гол 2-0. Чудово, молодці. 2-0. Попереду донецький «Металург». І така проста комбінація. Ви бачите радість вболівальників донецького «Металурга». І знову. І ось Казарян, бачите, підробляє із правої ноги. У П'ятенка нагадував, що колись він їздив ще в склади «Таврі». Ще одна, що 3-0 буде? Ні, поруч зі штангою, який був момент. П'ятенка згадував, як він їхав в складі «Таврі», їздив на Західну Україну, казав, автобусом. Дуже втомлені були і казав, що ну, не вірили навіть у перемогу, але виграли. Ось іще раз атаку Данило. Тут нічого не поробиш. Досвіду виступів і балів у Арсенала ще немає. Суарес у штрафному майданчику прострілює. Треба Макрідісу забивати. Що він і робить? Дубль Макрідіса. 3-0. Спокійно, ви знаєте, ну, не на 100% сьогодні викладається «Металург». Задоволена, ну не заслуговувала на поразку. Треба виграти, а виграти з великим рахунком, щоб уже в доброму гуморі готуватися до матчу з «Орею». Ось дивіться ще раз цю комбінацію. І знову Суарес відмінно зіграв пас і Макрічі. Знову йде «Металург». Спокійно діють футболісти «Металурга». І мені здається, що іще буде зараз гол. Ні? Так воно і є. І ще м'яч. 4-0. Ну, оця подорож, яка тривала 3 доби, вона дається в знаки. Якщо не помиляюсь, Даніло забуває гол, ось нарешті. Забив молодий футболіст. Вітають цей успіх молодого півзахисника «Металурга» трибуни. Дивіться, знову така, ну, в стилі «Металурга» комбінація, технічно, спокійно, а проблеми в центрі захисту вони є. Мабуть, що проходило в матчі проти «Бореця», сьогодні не проходить. І праві ті, хто писав величезно, це зрозуміло. І ось, мабуть, ось та заміна, про яку ми з вами чекали. Щось там, бачите. Ну ось про що ми казали, Жуніор Мораєш з'явився на футбольному полі, це нападник, це так, відпочиває захист «Металурга». Є, безумовно, така відповідальність, матч є матч, це Ліга Європи, а це де ж були захисники, а? Казарян, нічого не поробиш, давайте подивимось чергову комбінацію. Дивіться, Казарян показує, от сюди давай. А куди ж побіг п'ятий номер? Ілія Радович не зрозуміла. І ось грають удвох більше. А потім знаходять партнерів. Так, і що буде зараз? Такий дрібний розіграш у виконанні «Металурга». І рятує воротар. Молодець. Ветеран команди Зоран Банович цього разу врятував, але
А цього разу вже не врятує. Ну як не дбало грають у захисті. І що важливо, друзі, що Мораєс, бачите, він показує на емблему клубу на майці. Жуніор Мораєс забиває гол. Це важливо. Для нього дуже важливо. Він... Давайте подивимось. Дивіться, яка техніка. І дивіться, як неорганізовано, недбало грають захисники. Дуже спокійно. Ніхто не заважає. Талук продовжує грати, атакувати. Такий дрібний пас від Макридіса, потім вже ось довго. Передача 7-0 буде. Казарян 7-0. Буде згадувати, буде записано в історії футбольного клубу «Металург». В історії Лузня поза грою там не було. А пас, до речі, пас робив Жуніор Мораєс. Звернули на це увагу. Ну, це така дітка.